О 5 ранку у Мелітополі пролунали вибухи. За попередніми даними, зруйнована частина захопленого ворогами заводу «Рефма», де розташовувався один із їхніх штабів. Про це у своєму телеграм-каналі написав міський голова Мелітополя Іван Федоров. Також в етері національного телемарафону 2 листопада він розповів про те, що російські окупанти використовують Мелітополь як військову базу. Везуть через нього озброєння, переорієнтовують місцеву промисловість під свої потреби та збираються тут зимувати. Більшість підприємств міста Мелітополя працює на рашистів в оборонній сфері. Наприклад, на захопленому заводі залізобетонних виробів вони виготовлюють залізобетонні доти, які везуть для оборони саме Запорізького напрямку та Херсонського напрямку. Наприклад, наше промислове підприємство машинобудування вони використовують для ремонту своєї військової техніки. На жаль, сьогодні ми бачимо, що кожного дня до нових та нових сіл навколо міста Мелітополя приїжджають рашистські військові та заселяються в будинки. Спочатку це було тих мешканців, які виїхали з тимчасової окупації, але сьогодні вони навіть не дивляться, хтось там живе, не живе. Якщо хтось живе, виселяють. Масово також бачимо заселення до дачних кооперативів, які є навколо нашого міста Мелітополя. Наприклад, селище Мирне, яке знаходиться буквально в 10 кілометрах від міста Мелітополя, вже не те, що 200 чи 150 чи 300 рашистських військових вже перейшов облік на тисячі. І, звичайно ж, від цього ж страждають наше цивільне населення, наші мешканці.